Прискорити виконання мінських домовленостей. Нормандська четвірка оприлюднила спільну заяву. Уперше за понад 10 років дві Кореї домовилися про дату переговорів на найвищому рівні. Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Новий закон про аліменти відкриває лазівки для шахраїв. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки дня. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Російські окупанти та їхні поплічники на Сході протягом минулої доби відкривали вогонь понад півсотні разів. На половину атак нашим військовикам доводилося відповідати. На Луганському напрямі бойовики з мінометів обстріляли Катеринівку, а з гранатометів і кулеметів били поблизу Щастя. На Донецькому напрямку під вогонь гармат 122-го калібру потрапили оборонці Широкиного. А зі 120-міліметрових мінометів окупанти атакували біля Павлополя і Гнутового. Загалом гаряче було на всіх ділянках напрямку. Крім артилерії та мінометів, противник активно застосовував БМП, гранатомети і весь спектр стрілецької зброї. Майор ДСНС підірвався на міні в Авдіївці. Сапери з шестирічним стажем, у якого за плечима тисячі знешкоджених мін, потрапив у ворожу пастку. Чоловік дістав численні травми, осколками йому посікло обличчя. Зараз він у лікарні Мечникова у Дніпрі. Усі обставини з'ясовувала Олена Мендалюк. За добу після поранення Анатолій отямився. Розповідає, міна вибухнула за метр від нього. Сапер саме очищав трасу Костянтинівка-Донецьк напередодні приїзду місії ОБСЄ. Служба безпеки помітила на узбіччі дві протипіхотні міни. Припускає, вони призначалися нашим військовим. Між позиціями 80 метрів, так от скажемо. Якщо б на їхній, то працювали б з тої сторони люди. А так як це возле наших позицій натикано, як би повинні були б зняти. МОН-200, ну, видимо, МОН-200 на горки з землею стояло встановлено, але направлено на наші позиції. Знешкодити ворожі міни Анатолій не зміг, потрапив у вибухову пастку. Є міни-ловушки стандартні, так скажемо, які ставляться під якісь предмети. Але у мене були б якісь осколки на лице. От. Так, в принципі, тіло у мене захищено було бронежилетом, каскою, ну, тобто фартухом. От. Тому, я так розумію, там може бути шашечка якась і була на місці з датчиком рухання. Я навіть не встиг нічого тронути. В півтора метра від... Нею. Від вибуху в Анатолія черепно-мозкова травма, перелом правої руки, пошкоджені зап'ясткові кістки, осколками посікло обличчя. Найбільше постраждали очі. Утім, прогнози лікарів обнадійливі. Він в стані середньої тяжкості, життя його нічого не вражає. Однак предстоїть ще впереді провести кілька операцій на очах, щоб відновити повністю зрення. Офтальмологи вже зробили все необхідне для того, щоб він бачив, він бачив тіні. І в найближчому майбутньому дають гарантії, що зрення обов'язково Анатолій зберігатиме. Біля Анатолія постійно чергують колеги-рятувальники. Сапер переконаний, що й не стане на ноги, повернеться до побратимів на службу. За його плечима – тисячі знешкоджених ворожих мін. Олена Мандрюк, Євген Конуцов, новини, телеканал «Інтер», Дніпро. Шляхи прискорення реалізації мінських домовленостей розглянуть у найближчі місяці. Про це йдеться у спільній заяві лідерів країн Нормандської четвірки. Ну а крім того, вони привітали домовленість про поновлення режиму припинення вогню на Донбасі з 30 березня та закликали сторони докласти більше зусиль для звільнення полонених за формулою «усіх на всіх». Водночас представник України у тристоронній контактній групі Ірина Геращенко заявила, що Путін чи не вперше публічно підтримав перемир'я на Донбасі. Протягом війни це вже 13-та спроба припинити вогонь і жодного разу домовленості про тишу не дотримувалися бойовиками, додала Ірина Геращенко. Канада планує подвоїти представництво своїх поліцейських експертів в Україні. У Євросоюзі планують обладнати дороги для транспортування важкої військової техніки, а поблизу кордону Косово помітили сербські військові літаки. Докладніше про все це у нашому огляді.
У Брюсселі провели засідання комісії Україна-НАТО на рівні послів. Йшлося про хід реформ та безпекову ситуацію в Україні. Засідання відбулося попри погрози Угорщини блокувати зустрічі Україна-НАТО через український закон про освіту. Втім, зрештою, в Будапешті вирішили не перешкоджати засіданням на рівні послів. На зустрічі дипломати держав-членів Альянсу наголосили на незмінній підтримці України. Канада планує подвоїти кількість поліцейських офіцерів-тренерів в Україні. За словами канадського посла Романа Ващука, це допоможе ефективніше реформувати Нацполіцію України та підвищити рівень кваліфікації українських копів. Канадський проєкт стартував у жовтні 2016-го і передбачає консультації канадських фахівців, підтримку регіональних навчальних центрів, допомогу з навчальними матеріалами та розвиток 8 спеціалізованих курсів. Поблизу Косова зафіксували сербські літаки. Згодом у Міноборони Сербії заявили про початок військових навчань. Маневри відбуватимуться на полігоні Пасулянська Левада, розташованому неподалік кордону Косова. У навчаннях візьмуть участь артилерія, піхота та авіація. У міжнародній миротворчій місії НАТО в Косові запевнили, що стежать за ситуацією та закликали жителів регіону зберігати спокій. Відносини між Сербією та Косовом укотре загострилися після вбивства лідера косовських сербів Олівера Івановича 16 січня. В країнах ЄС підготують дороги для перевезення важкої військової техніки. Рішення ухвалили на тлі ускладнення відносин з Росією. Згідно з планом Єврокомісії, до наступного року всі автобани, мости та залізницю перевірять на здатність транспортувати танки та іншу важку техніку. А з 2020-го вже виділятимуть додаткові кошти на реновацію з бюджету Євросоюзу. Відведення прокурора від справи вимагала Надія Савченко. З такого клопотання почалося засідання апеляційного суду. Але її прохання не задовольнили. Після цього нардеп заявила, що вимагає змінити колегію суддів. Нагадаю, апеляційний суд розглядає скаргу адвокатів Савченко про обрання запобіжного заходу. Шевченківський райсуд минулої п'ятниці залишив її під вартою на 60 діб без права внесення застави. Звинуватили Савченко разом з головою офіцерського корпусу Володимиром Рубаном у підготовці теракту та організації воєнного перевороту. Заборонити закривати обличчя під час мирних акцій. І з такою ініціативою до Верховної Ради та президента звернулися закарпатські депутати. Рішення ухвалили на черговому засіданні сесії обласної ради. Раніше із проханням до правоохоронців перевіряти усіх мітингувальників із закритими обличчями звернувся голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль. Щоправда, обидва рішення мають рекомендаційний характер. Якщо ви проводите мирний захід, будь ласка, проводьте мирний захід із відкритим обличчям. А якщо хочете прийти в масовій толпі, це перш за все людям, які прийшли на масовий мирний мітинг, людина закриє обличчя, занесе туди зброю, вчинить терористичний акт, і ми будемо мати потім шукати, хто це зробив. Торговця зброєю, вивезеною з фронту, затримали в Одесі. Співробітники СБУ задокументували кілька фактів продажу. Чоловік скуповував незаконно вивезену з Донбасу зброю, реставрував її, а ще переробляв травматичну та сигнальну на бойову. Покупців підшуковував через інтернет, і серед замовників були, зокрема, представники криміналітету. Під час обшуку торговця знайшли пістолети, гранати, вибухові пакети, холодну зброю та майже 1000 набоїв різного калібру. Групу наркодилків викрили в Дніпрі. Спецпризначенці КОРД затримали 8 учасників банди, яка збувала метамфетамін по всій Дніпропетровській області. Аби повністю розкрити схеми ділків від виготовлення до розповсюдження, правоохоронці стежили за ними півроку. Під час обшуків вони знайшли лабораторне обладнання, наркотики, близько 100 тисяч гривень, пістолети, навіть автомат Калашникова. Зловмисникам загрожує до 12 років за ґратами. Схему виготовлення підробних закордонних паспортів для виїзду до Європи викрила СБУ. Українські документи, які дозволяють їздити без віз до ЄС і низки інших країн світу, активно скуповували бойовики зі сходу України. Ділкам масово постачали оригінальні бланки паспортів. Туди вони вносили дані замовників, а тоді ставили печатки та інші захисні позначки. Оперативники затримали 3 підозрюваних. У їхніх помешканнях знайшли обладнання, бланки, печатки, готові фіктивні документи, готівку та зброю.
Незаконний бізнес на біометричних паспортах організував і чиновник міграційної служби міста Самбір на Львівщині. Оформлення поза чергою одного документа коштувало 1500 гривень. Затримали посадовця у власному кабінеті під час утримання чергової суми. За 6000 гривень злочинець обіцяв достроково видати 4 закордонні паспорти. Чиновники міграційної служби Львівщини на хабарництві попадаються не вперше. Так, нещодавно копи затримали корупціонера в самому Львові. Там оформлення одного документа коштувало на 500 гривень дорожче. Щойно закон про посилення заходів проти злісних неплатників аліментів набув чинності, як в Україні почалося справжнє полювання за їхнім майном. На Черкащині боржників розшукує одразу 4 пересувні групи держвиконавців, що забирають на користь дітей у безвідповідальних батьків і як цим можуть скористатися шахраї, розкаже Станіслав Кухарчук. Чи не щодня виконавці проводять рейди в полюванні за неплатниками аліментів? Лише на Черкащині таких понад 16 тисяч. Господар цієї квартири заборгував за утримання дітей майже 80 тисяч гривень. Ось тільки описати квартиру пристави не змогли. Вдома його не застали. Доброго дня. А у цій квартирі, за інформацією виконавців, мешкає мати, яка лишила 2 дочок на батька ще 15 років тому. Той подав на аліменти. Пристави прийшли описувати частину квартири, яка нібито належить жінці. Та в помешканні живе її колишня свекруха. І візиту держслужби вона аж ніяк не чекала. У 2004 году ее отсюда выписали, отсюда, с этой квартиры, судом. Никаких алиментов она не платила. Ей платили, наоборот, эти две девочки, которые остались, старшие сейчас, они с ее пособий ей давали пенсию. Понимаете, ей платили. Таких казусів досить, кажуть виконавці, та відшукати неплатників доволі складно. Хоча з посиленням закону дехто з них вирішив якнайшвидше погасити задавнені виплати. Бо ж можуть і прав водія позбавити, і за кордон не випустять. Батько 19-річного Станіслава заборгував колишній дружині 70 з гаком тисяч гривень. Хоч і живе з ними в одній квартирі. Доки той на заробітках, пристави описують його третину житлоплощі. Я не знаю, що сказати. Как бы я к этому ставлюсь. Как оно так должно и быть? Проте сусіди заступаються за чоловіка, хоча від камери й ховаються. Хороший хлопець. Постоянно вершник, гроші сину даває. От машину скупив, приїжджав буквально пів місяця назад. От я знаю, посилки він привозить, учив його, вивчив на водія. Мати Станіслава захотіла отримати повну компенсацію аліментів – грошима. Але видадуть їх жінці тільки після того, як продадуть чоловікову частину квартири. Далі вона буде оцінена, виставлена на систему електронних торгів на СЕТАМ і буде реалізовуватися. І від реалізації погашується заборгованість по аліментам. Така схема погашення аліментних боргів дуже зручна для шахраїв, запевняють юристи. По-перше, покупець стає повноправним власником частини житлоплощі і має право там жити. По-друге, невідомо, що цей покупець робитиме зі своєю нерухомістю далі. Нових власників може спонукати для певних шахрайських дій з іншою частиною власності. Тому що реалізувати частку квартири – це дуже проблематично. Коли можна реалізувати всю квартиру? Крім того, юрист закликає платити аліменти тільки офіційно, щоб у колишнього чоловіка чи дружини не виникало бажання вимагати компенсації аліментів по другому колу. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер», Черкаси. Понад сотню учениць коледжу евакуювали минулої ночі з гуртожитку у Хмельницькому. Зайнялося у житловій кімнаті на 2-му поверсі. Дим швидко запалив коридори та інші приміщення будівлі. Рятувальники за допомогою пожежних драбин через вікна забрали 30 дітей, ще понад 70 вийшли самостійно. Постраждалих немає. Усіх мешканців гуртожитку на ночівлю переселили до головного корпусу коледжу. Припускають, що займання могло статися через коротке замикання. Поступило повідомлення про пожежу у вулиці Тернопільському, в гуртожитку Хмельницького торгівельно-економічного коледжу. По прибуттю до місця пожежі було встановлено, що горить житлова кімната.
У столиці на добу вимкнуть воду від 10 ранку 30 березня до 7 31. На насосній станції мінятимуть аварійне обладнання, так повідомляє Київводоканал, і тому частково без води лишаться мешканці 4 районів міста – Голосіївського, Святошинського, Солом'янського та Шевченківського. Це наймасштабніше вимкнення водопостачання в історії столиці, кажуть у водоканалі. Хокейний клуб «Донбас» знову чемпіон України. Переможець визначився у фінальному матчі між Донбасом і Кременчуком, який посів друге місце. Бронза цього сезону української хокейної ліги дісталася білоцерківському «Білому Барсу» і харківському «Динамо». Примітно, що «Донбас» узяв золото вже втретє поспіль і в шосте в історії став чемпіоном країни. Ніхто не знає, як ми працювали, але я можу... Честно сказать, что были очень тяжелые дни у ребят, когда нужно было попкалывать, скажу по-простому. Они выдержали это. И в целом сезон получился удачным. Болельщикам огромное спасибо. Многие ребята приезжали из Донецка, из городов области, которые находятся на неподконтрольных территориях. Это трудно даже оценить такую просьбу. Конечно, мы мечтаем о том, чтобы выиграть чемпион Украины в Донецком дворце спорта «Дружба» и в украинском Донецке. Далі міжнародні новини. Сеул та Пхеньян узгодили дату двостороннього саміту, першого за понад 10 років. Лідери двох Корей зустрінуться 27 квітня у так званій об'єднаній зоні безпеки у Пхамунджомі, містечку, поділеному кордоном між КНДР та Південною Кореєю. За останні 65 років після формального припинення вогню це буде третя зустріч на найвищому рівні. Раніше, щоб налагодити контакт, такі саміти проходили 2000-го та 2000-го. Років. І цього разу головною темою зустрічі стане денуклеаризація Корейського півострова. Провести свій окремий саміт з Кім Чен Ином запропонувала і Японія. Токіо хоче, зокрема, скористатися можливістю обговорити звільнення своїх громадян, утримуваних у КНДР вже майже півстоліття. Чинний президент Абдель Фаттах ас-Сісі перемагає на виборах у Єгипті. За попередніми даними, він здобув 92% голосів. Щоправда, цього разу явка виборців була помітно нижчою і склала лише 40%. Голосування тривало 3 дні. Серйозні опоненти ас-Сісі були ув'язнені або ж відмовилися від участі у виборах. Єдиним супротивником чинному президентові був маловідомий Муса Мустафа Муса, який і сам висловлював йому підтримку. За даними державної агенції «Аль-Ахрам», щонайменше 2 мільйони бюлетенів були зіпсовані, бо виборці дописали в них імена кандидатів, яких не допустили до виборів. Велика Британія готує нову антитерористичну стратегію. Нинішнє законодавство не відповідає реальним загрозам, вирішили в уряді. Про перегляд концепції заговорили на тлі міжнародного скандалу з отруєнням Сергія Скрипаля та його дочки, в якому звинувачують Росію. Які ще заходи готує Лондон, розкаже Ірина Іванова. Новий антитерористичний закон, перегляд програми про видачу віз іноземцям, а тепер ще боротьба з відмиванням російських коштів. Лондон вирішив протистояти Москві на всіх фронтах. Фінансовий комітет Палати громад розпочав розслідування економічних злочинів, пов'язаних, зокрема, із Росією. За даними Transparency International, росіяни вклали в британську нерухомість 1 200 000 000 доларів так званих брудних грошей. Через таку активність громадян РФ британська столиця дістала прізвисько Лондонград. Водночас уряд почав активно виконувати закон про кримінальні фінанси. Цього тижня заморозили підозріле майно одного олігарха вартістю 22 мільйони фунтів стерлінгів. Поки що нічого не відомо про громадянство бізнесмена, якого позбавили нерухомості. Розголошувати цю інформацію чи ні, має вирішити суд. Також Тереза Мей озвучила ідею заборонити продаж російських бондів на лондонській біржі. Дотепер, завдяки пробілам у законодавстві, Росія могла брати позики на ринках капіталів ЄС та США, а потім використовувати ці гроші для підтримки банків та енергетичних компаній, які перебувають під санкціями. А ще голова британського уряду заручилася підтримкою Дональда Трампа у питанні про знищення російської шпіонської мережі у Великій Британії та США. Лідери телефоном обговорили, як обмежити незаконну діяльність Росії та запобігти можливим хімічним атакам у будь-якій країні.
Тим часом з'явилися нові деталі щодо розслідування у справі про отруєння подвійного агента та його доньки. Як повідомили у Скотланд-Ярд, їх, імовірно, отруїли вдома. Максимальну концентрацію хімічної речовини виявили на ручці вхідних дверей їхнього будинку в Солсбері. Припускають, що сержант Нік Бейлі, який також постраждав від отруєння, оглядав помешкання Скрипалів. Ірина Іванова, Сергій Дубінін. Новини Британське бюро телеканалу «Інтер». До переліку країн, які висилають російських дипломатів у зв'язку з отруєнням у Солсбері, сьогодні доєдналася Грузія. Загалом таке рішення ухвалили вже 29 країн. Ну, а тим часом Словенія заявила, що відкликає свого посла в Росії для консультацій через отруєння Скрипаля. Раніше це вже зробили Болгарія, Люксембург, Словаччина, Мальта та Португалія. І тим часом Нова Зеландія не висилатиме російських дипломатів, однак не пустить до себе й тих, кого видворили інші країни. Про це заявила прем'єр цієї країни Джасінда Ардерн. За її словами, уряд звернувся до своїх союзників з безпеки, аби отримати імена росіян, яким указали на двері та внесли до списку про заборону на в'їзд. Естонія заборонила в'їзд 49 фігурантам так званого списку Магнітського, повідомила прес-служба Кабміна цієї країни. Йдеться про російських бізнесменів, чиновників та силовиків, причетних до корупції та порушення прав людини, зокрема пов'язаних зі смертю російського юриста Сергія Магнітського. Відтак Естонія стала вже шостою країною, яка запровадила такі санкції. Раніше це зробили США, Канада, Велика Британія, Литва та Латвія. Родичі загиблих під час пожежі у Кемеровському торговельному центрі подали скаргу на дії МНС та поліції. Працівників відомств вони звинувачують у бездіяльності та несвоєчасному наданні допомоги. За словами родичів, замість рятувати заручників вогню, пожежники відповідали, що чекають на спеціальні засоби. А тим часом у Кемерові до місця трагедії люди досі несуть квіти. За офіційними даними, 25 березня під час пожежі у торговельному центрі загинули 64 людини, серед них 41 дитина. Більшість виявилися заблокованими у зачиненому кінотеатрі закладу. Щонайменше 68 людей загинули під час сутичок у венесуельській в'язниці у штаті Караборо. В'язні влаштували бунти. На знак протесту підпалили матраци у камерах. Полум'я швидко поширилося на решту території в'язниці. І після інциденту під будівлею буцегарні почали збиратися родичі ув'язнених. Вони вимагали від поліції розказати, що сталося. Зав'язалися сутички з правоохоронцями та застосували сльозогінний газ. Прокурор Венесуели пообіцяв якнайшвидше розслідувати інцидент. Щонайменше за 3 мільйони євро планують продати ранній пейзаж Ван Гога. Полотно «Жінки сушать риболовні сітки в дюнах» виставили на аукціон у Парижі. За словами експертів, це єдиний пейзаж, написаний у ранній період творчості художника. На ньому зображене передмістя Гааги. Останні 8 років картина демонструвалася в музеї Амстердама. Торги відбудуться у червні. Джунглі посеред Лондона висадили працівники місцевого природничого музею. Там вирощують десятки видів метеликів. Для них усе – правильна температура, вологість, ретельно підібрана їжа. Як лускокрилі живуть у центрі мегаполіса та як за ними доглядають – дивіться далі. Просто в центрі британської столиці квітуча оранжерея. Це тимчасова домівка для 500 метеликів з усього світу. Сюди їх привезли працівники Лондонського музею природознавства, аби помилувати око містян. Тут представники з усієї Америки, Азії та Африки. Зараз їх тут літає приблизно 60 видів. Метелики вільно літають в ізольованому просторі так званого тропічного будинку. Тут створили умови, близькі до звичного для них середовища. Забезпечили теплу температуру та навіть виростили спеціальні квіти і фруктові дерева. Відвідувачам дозволяють торкатися метеликів, садити собі на руку та розглядати візерунки на їхніх крилах через лупу. В оранжереї можна відстежити весь життєвий цикл комах, як вони відкладають яйця, а потім із гусениць перетворюються на комах з яскравими крилами. Насправді метелики є майже скрізь. Вони літають будь-де, крім Антарктики. Загалом вчені описали приблизно 20 тисяч видів метеликів, і ми досі знаходимо нових. Наприклад, я привезла сюди одного зі своєї батьківщини, Північної Америки.
Це павичеве око, бо нагадує око сови. Це найбільший метелик у Північній Америці. Працівники музею кажуть, серед цих лускокрилих немає рідкісних видів. Та все одно таких лондонці навряд чи коли-небудь побачать. Виставка метеликів починається сьогодні і триватиме ціле літо. Віталія Кушмирук, новини, телеканал «Інтер». І на цю годину у нас усе. Команда «Подробиці», як завжди, готує для вас випуск о 20-й. Не пропустіть його, а я, як завжди, прощаюся з вами до завтра. Побачимось. We'll be right back.